Слово народного депутата Сергія Лещенка разом з представниками компанії «Арт-Агро». Шановні українці, доброго дня. Сьогоднішній брифінг присвячений тому самому процесу, який вже по всій країні набув масового характеру. Це тиск спецслужб на малий і середній бізнес. Я вже багато брифінгів проводив про те, як Служба безпеки України і, зокрема, департамент К на чолі з одіозним Павлом Демчиною займався переділом ринку скрапленого газу, коли дрібний бізнес, малі трейдери, середні трейдери, які насправді є основою нашої держави, бо держава тримається завжди на малому та середньому бізнесі, як вони потерпали від департаменту К, який почав їх репресувати всю осінь минулого і зиму цього року, зрештою закінчилось тим, що Медведчук зайняв чверть ринку скрапленого газу в Україні. Так само департамент К займається коньячними спиртами і фактично займається переділом цього ринку, коли імпортери коньячних спиртів вже багато тижнів, багато місяців не можуть отримати свій товар. Такі самі сигнали я отримую від IT-компаній, такі самі сигнали я отримую від розробників програмного забезпечення, що вони постійно перебувають під тиском Служби безпеки України, обшуки, виїмки, кримінальні провадження, фантазія взагалі не зупиняється на тому, що вже звинувачують наших програмістів фінансування тероризму і так далі. І сьогодні ми Так само гості з Полтавської області, люди, які є так само основою української держави, малий середній бізнес, підприємство «Арт-Агро», яке потерпає від того самого департаменту КСБУ. Я взагалі не розумію, яке відношення спецслужба в час війни, в час, коли треба ловити диверсантів, коли боротися зі шпигунами і займатися зміцненням обороноздатності держави. СБУ в цей час ходить по малому середньому бізнесу, відкриває провадження і займається обшуками, виїмками в малого середнього бізнесу, в підприємства сільського господарського спрямування, яке займається питанням гербіцидів, питанням спеціальних речовин, які використовуються в сільському господарстві. І отже, як з'ясувалося, що співробітники СБУ навесні цього року, в квітні, прийшли з обшуками, з ухвалами, вилучили техніку, вилучили всі документи, вилучили товари на 2 мільйони гривень. І це підприємство виявилося в ситуації заблокованої діяльності. До мене звернулись представники на депутатському прийомі, побували мої представники в них на підприємстві в Полтавській області, переконалися, що це реальне підприємство, яке фактично потерпає від свавілля спецслужб. І сьогодні на брифінгу вже присутні ці люди, які розкажуть про свою біду, про те, з чим вони зіштовхнулися в своїй діяльності. І так само про заходи, які почалися з моменту, коли ми почали активну депутатську діяльність в частині направлення запитів, звернень, щоб нарешті розблокували їхню роботу. Дякую за увагу і передаю слово представникам підприємства «Арт-Агро». Дякую. Фактично підприємство 19 квітня було представник товариства з обмеженою відповідальністю «Арт-Агро» Салтисюк Юрій Валерійович. Фактично на підприємстві 19 квітня було проведено ряд обшуків в складському приміщенні, в офісному приміщенні, де було вилучено всю комп'ютерну техніку, бухгалтерську документацію, весь перелік товару, який був закуплений для весіннього сезону, для реалізації в подальшому і здійснення господарської діяльності. Фактично підприємство було повністю заблоковано, жодної діяльності не мало змоги вести. Приводом для проведення цих обшуків стала попередня кваліфікація, як зазначили працівники СБУ, це контрабанда. Ні на жодні повідомлення про те, що підприємство взагалі не веде зовнішньоекономічної діяльності, взагалі не спілкується з підприємствами, не укладає договорів з іноземними компаніями. Це все було проігноровано, сказали, що ви причетні до контрабанди, і ми будемо це перевіряти. В подальшому, після проведення обшуків і вилучення всього товару, ситуація почала проявлятися російською мовою в вялотекущому моменті. Тобто взагалі ніхто нічого не хотів робити. Дійшло до абсурду, коли представники «Арт-Агро» в особі керівництва приходили і просто благали співробітників СБУ провести хоч якісь слідчі дії для того, щоб прискорити повернення майна, для того, щоб прискорити повернення бухгалтерської документації і проводити слідчі дії. На жаль, до того, поки ми не вийшли в публічну площину, поки ми не почали звертатися в суди, поки ми не почали звертатися за допомогою до народних депутатів, жодного руху в частині, щоб проводити слідчі дії, не відбувалося взагалі. Навпаки, працівники СБУ з невідомих причин почали проводити на компанію, наприклад, Державну архітектурно-будівельну інспекцію, щоб перевірити, законно чи незаконно зроблено будівництво складу, де знаходилися агрохімікати, які були вилучені. На питання, яке це відношення взагалі має до кримінального провадження за ознаками контрабанди, жодної відповіді взагалі не надходило, тобто незрозуміла поведінка була, жодного справедливого рішення не відбувалося. В подальшому тільки, коли вже справа почала переходити в публічну площину, коли дякувати народному депутату почалися публікації в засобах масової інформації, коли ми почали повідомляти, що ми будемо також сьогодні на цьому брифінгу, частина майна було повернуто, тобто на даний момент комп'ютерну техніку буквально вчора було віддано слідчим.
коли йому черговий раз керівник повідомив про те, що ми будемо виступати сьогодні на брифінгу і прохати допомоги вже в громадськості для того, щоб якось вийти із ситуації, яка склалася, тому що фактично підприємство на межі ліквідації в цілому. Частина товару залишається ще не повернута, але ми сподіваємося, що все ж таки можливо, ще раз повторюся, публічна площина, в яку перейшов даний зараз конфлікт з співробітника правоохоронного органу, надасть нам допомогу встановити справедливість. Я дуже дякую вам, дякую, що ви створюєте робочі місця, що ви сплачуєте податки, що ви утримуєте українські спецслужби, правоохоронні органи, українську державну структуру, всю державний апарат. Саме на таких людях тримається Україна. І ми, як депутати, будемо і далі контролювати і захищати малий середній бізнес. Бо тільки малий середній бізнес є основою для середнього класу, а середній клас є основою держави. Дякую за увагу. Дякую за інформацію. Слово.